Віга 404. Колись купляв. В неї така болячка, як в тому приймачі, що був рані. Коротше, настройка на діапазон. Теж з КПЄ щось. Якісь проблеми з КПЄ. Ну і щоб не морочити голову, я зробив з неї блютуз-колонку. Тут стоїть модуль. Це не модуль. Не знаю, його буде видно. Отам от стоїть модуль. Тут місця багато. Тут. Там стоїть модуль. Блютуз. І з телефона можна музику нормально так слухати. Гучності вистачає. Акумулятор ставив дві банки по 1850. Вистачає і гучність нормальна. Дистанція, правда, не дуже, я б вам сказав би. Десь метрів, може, 5. А от так от від телефону. Бо потім починає замирання йти. Ну, такий модуль, я не знаю, воно гривень 60, мабуть, стоїть. Такий от модуль. Колись купив, мені було цікаво, як воно буде працювати. Все працює.